Сьогодні на позачерговій сесії Луцької міської ради депутати виділили більше 25 мільйонів гривень на Збройні сили України. З них 5 мільйонів – на підрозділ Волинської бригади тероборони, який зараз виконує бойове завдання на сході України, розповіла директорка департаменту фінансів Лілія Єлова. Каже, виділені гроші – це вільний залишок із бюджету, який торік не використали. Це дві в нас є програми – територіальної оборони, підтримки і матеріально-технічне забезпечення. Тендер, поки проведеться, це ж підготувати до документацію не раніше, як 2 тижні пройде. Ну, можливо, по деяких позиціях, можливо, це може бути чуть менше. По деяких позиціях це буде дещо більше. Це один з наших підрозділів Волинської бригади територіальної оборони вже виконує бойові завдання на сході України на одному з найвідповідальніших напрямків фронту. Звичайно, що виникають нові потреби в тих таких безпілотних літальних апаратах. Там вони є витратним матеріалом. Коштує така штука, скажімо, як Mavic 3, близько 130 тисяч гривень. Є потреба в автомобілях, оскільки автомобіль в умовах бойових дій доволі швидко можуть виходити з ладу. Окрім того, є потреба в тепловізорах, є потреба в приладах нічного бачення, далекомірах і так далі. Тобто однозначно усі кошти, які були виділені, підуть на потрібні речі і вони будуть наближати нашу перемогу. Під час сесії на потреби військових 100 тисяч гривень передали із депутатського фонду, розповіла Лілія Єлова. Каже, ще 400 тисяч гривень для волинських бійців зібрали працівники комунальних закладів громади та міськради. Працівники міської ради кожного місяця здають свій одноденний заробіток, і за рахунок цих коштів купуються в тому числі і автомобілі. Це не тільки працівники міської ради, це працівники і комунальних підприємств збирають ці кошти. І потім все те, що не можна купити за бюджетні кошти, ми купуємо за ці зібрані. Вадим Панафідін, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.